Друзі, вітаю! Троянські поні, поні маленькі коники, троянські поні Путіна, Роберт Фіцо та Орбан намагаються заблокувати Україні 50 мільярдів євро допомоги. Ці два покидька путінські повії намагаються зробити так, щоб Україна впала, не отримавши фінансування з Брюсселю. Давайте це проаналізуємо, є трошки інформації, як цьому протидіяти, як вийти з цієї ситуації, ну і чи буде в заручниках Європейський Союз в цих двох маленьких поні троянських. Підпишіться на канал, а я вам швиденько все проаналізую і розкладу по поличках. Власне, була зустріч в Європейському Союзі, на якій агітували всі, практично весь Європейський Союз був об'єднаний, агітували Литва, агітувала Латвія, Естонія, Болгарія навіть піднімала питання, всі, одним словом, хотіли допомогти Україні, надати гроші. І вийшло два покидька, один з яких лідер Угорщини, президент, другий – це новообраний так званий прем'єр-міністр Словаччини. Ну, типу, дві країни, в яких не більше, ніж по 10 мільйонів населення, намагаються заблокувати бюджети, які вони в руках ніколи й не тримали. Тому що вийшов Фіцо, каже, слухайте, типу, а який мирний план Європи? А якщо ми даємо 1,5 мільярда в місяць, а що ми отримуємо взамін? А ви впевнені, що це допоможе? От Україна що здобула за ці 1,5 роки? Зрозуміло, що наші друзі з Балтії йому швидко закрили рота і сказали, що якщо перестанемо давати гроші Україні, безпечніше не стане і навпаки небезпека перейде на територію Європейського Союзу. За нас вступився ще лідер Ліхтенштейну, сказав, що все те, що базікає і Фіцо, і Орбан, це неповага, скажу м'яко, до українських військових, і що це просто знущання. Загалом Європа мобілізувалася і сказала, що будуть намагатися швидко вирішити це питання, от, і спробують обійти ці спроби вето. Тим більше в Європі всі розуміють, що Угорщина з однієї сторони намагається брати в Росії гроші, з іншої сторони намагається протягнути гроші з Брюсселя, які їм заблокували через спробу маніпулятивної судової реформи. Ось така історія з Орбаном, який намагається зараз на дві сопілки грати, і разом з Фіцо об'єдналися для того, щоб заблокувати Україну. Єдина є одна проблема, що частина Словаччини – це так званий план великого угорського націоналістичного проєкту, скажімо, теж м'ягенько, і їм об'єднуватися, ну це просто Ісус сміття рівола. Друга історія, вони думають, що якщо ми впадемо, то них не захватять. Ні одна з країн не є великим виробником нічого. Угорщина максимум, що робить пістолети, Словаччина свого часу мала виробництво зброї, яке успішно вивезли в Чехію вночі після розпаду Чехословаччини. Все, і на цьому все завершилось. Немає в них зброї і чим воювати, і без ЄС вони як без штанів. І вони будуть розказувати, давати допомогу чи не давати. Фіцо обраний за російські гроші, ось що треба розслідувати і про що треба говорити, друзі. А не зараз слухати цього покидька, який буде навалювати, що він сказав, що Україна найбільш корумпована на всіх рівнях. Приїдь сюди і розкажи. З нашими корупціонерами ми самі поборемося. Якщо знаєш, де і хто, кажи. Давай сажати. Ми не проти. Але обзивати нашу країну тобі теж ніхто не дасть. І на рахунок того, що він розказує, він якраз таки в тому числі і через корупцію і пішов із влади. Коли вони крали на автобанах, на будівництві автобанів, і потім ці гроші передавали полякам. Не Фіцо був? Не Фіцо був тоді? Ось це вам відповідь. Тому слухати нього – це собі ціни не знати. Вони на двох точно нічого не заблокують, можуть створити певні перешкоди, але дуже класна тенденція зараз. Те, що Європейський Союз налаштовується проти путінських агентів, проти цих маленьких путінських, кремлівських, троянських поні, от, які зараз відверто вже працюють на Росію. Союз європейський це розуміє, бо коли ще Орбан сказав, що перебування в Європейському Союзі йому схоже на Радянський Союз, так іди спитай в свою бабушку, хто їх гвалтував. Чи не радянські солдати випадкові? Ти зараз будеш розказувати, що Європейський Союз, який дає кожного року по 20 мільярдів дотаційній Угорщині, тобі схожий на санкції вбивства, знущання, гвалтування? Тому, значить, в тебе щось не так з головою. Одним словом, Європейський Союз розуміє, що вони грають на Путіна, розуміє, що намагаються розколоти, працюють разом над єдністю і думають, як блокувати ось таких
покидьків, і робити так, щоб Європейський Союз рухався в унісон і отримував якраз таки безпекові рішення, фінансові і політичні рішення швидко. Можливо, навіть назріє реформа, тому що те, що Угорщина не впускає Швецію, це теж буде покарано. Всередині Брюссель знайде бюрократичні методи покарати цих двох індюків. Тому, друзі, нормально працюємо, це все точно переживемо. Не такі вони сильні. В них маленькі економіки, в них маленька гідність, ну от і в них маленькі мізки. Тому ми точно переможемо, особливо, якщо ми будемо з Європейським Союзом разом це робити. Бережіть себе. До зустрічі.